8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького підбили підсумки конкурсу фотографій «Мій тато герой, захистимо Україну разом». Участь в ньому взяли діти військовослужбовців, які проходили службу в зоні проведення антитерористичної операції. Дітей розділили на 4 групи – від дошкільня до учнів старших класів. До фоторобіт – одна вимога – на них мають бути зображені хтось із батьків або рідних учасників фотоконкурсу. Конкурс проходив у декілька етапів, починаючи з квітня і закінчуючи вже травня. Спочатку була проведена інформаційна робота з приводу такого конкурсу, потім вже протягом місяця приймалися роботи по кожній з номінацій. Це у нас було 4 номінації – дошкільна група, молодша, середня та старша шкільна група. Всього учасники надіслали понад 125 фоторобіт. Серед них як прості фотографії, так і фотоколажі. Їх можна було побачити в залі бібліотеки, а також на сайті. Я люблю свого отця та люблю, що він став воєнним. Мені це зачем подобається, що у мене батьки хороші і красиві. Проголосувати за краще фото можна було в читальні та онлайн. Після підрахунку голосів організатори визначили 12 фіналістів. Серед них Андрій. В старшій віковій категорії хлопець посів 2 місце. На цьому фото мій батько і моїх 2 брата молодших. Одному 9 буде 9 червня, одному тільки 5 місяців. Ну, не знаю, воно якось найбільше сподобалось. На всіх фото інших був лише я, ну а це найбільше сподобалось. Там, де вся моя сім'я. За кращі роботи учасники отримали призи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди 80-річчя художника Михайла Озерного у музеї імені Василя Верещагіна відкрилась його персональна виставка живопису. Митець представив 120 робіт 2017-2018 років. Михайло Озерний народився на Сумщині, до Миколаєва переїхав у 1973 році. Мистецький шлях починав з кераміки. Я непоганий був кераміст. У мене в музеї українського мистецтва в Києві є зал майже моїх робіт, ну, там повністю музей українського народного мистецтва. А потім пізніше, коли почали руки крутити, там від глини, від сирої, ревматизм і то все, я перейшов на живопис. Зараз результат. Ранок у Сосновому лісі, хутірець, рідна хата, моє дитинство. Озерний пише переважно пейзажі та натюрморти. Каже, надихає краса батьківщини. Серед робіт чимало зображень природи Сумщини. Минулого року намалював картину «Гарем». Їхав, побачив, зарисував. Кури ж бігають, ви розумієте, це не те, що вони стали і стоять. Кури бігають, їх треба зарисувати і все, а потім сидіти у майстерні і працювати. Серед 120 пейзажів і натюрмортів Михайло Озерний представив автопортрет «Роздуми біля полотна». На виставку завітали друзі та колеги художника. Я думаю, в його творчості Михайла Івановича замітно, що він любить Україну, тому що в жанрі пейзажу це найяскравіше, можна передати свою любов до батьківщини, до краю, до природи. Природа – це як то тло, яке в нас, на якому ми живемо, яке нас моральний і духовний стержень і народу, і творчості кожного художника. Я дуже вражена творчістю Михайла Івановича і знайома з ним вже з десяток років. І мені дуже подобаються його роботи. У мене є вони, і я ними любуюсь кожного ранку і кожного дня. У мене їх не так багато, декілька, але вони дуже мені подобаються, і я з великою радістю, коли в мене є така можливість, дарую ці роботи своїм друзям, тому що вважаю, що це творчість дуже видатна і легендарна, і це творчість, яка залишається в історії народу. Це 5-та персональна виставка Михайла Озерного у музеї імені Василя Верещагіна. Нові твори, 90%. Він працює, він дійсно величезний
трударь, як сказав Олег Приходько, він людина, яка працює постійно. Я навіть не знаю, чи він спить, чи не спить. Постійно працює. Він з пензлем, постійно у фарбах, і він в творчості. І ми бажаємо йому, щоб це тривало ще багато років, тому що він може ще дуже багато зробити. Я впевнений в цьому. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.